Для нас програш – це знищення української держави. Під час минулої каденції Дональда Трампа Україна отримала джевеліни. Але призначення його не дуже тішить. Сам новообраний президент Сполучених Штатів ще не знає, що від нього очікувати. Багато людей в Україні, всередині, і тут люди, які живуть, спостерігають за тим, що відбувається в Україні, кажуть про корупцію. По-перше, корупція є, крапка. Чому вас особисто навчили українські майдани? Є чутки про те, що от в Україні є запах, ну не те, щоб диктатури. Я умисно використовую слово «перемога», тому що зараз цього слова почали боятися. В Берліні я сиджу тільки 3 дні, а в Києві я сиджу майже 3 роки. Окей. Не поспиш в Києві 3-4 ночі, дурний стаєш. Коли ви дивитесь на Зеленського, як він тримається, ви думаєте про те, як би трималися ви? А зараз під час війни я хочу, щоб у нього все вийшло по одній простій причині. Успіх Зеленського – це успіх України. Наші союзники вперше публічно стали визнавати ймовірність великої війни в Європі і в світі. Хлопці, ви або з дуба звалилися, або живете в якомусь світі, якого не існує. Ви мені смішні. Він займав найвищі державні посади – міністр економіки, глава дипломатії, головний банкір, голова Верховної Ради та, врешті-решт, прем'єр. Тут він любить уточнити – двічі прем'єр. Працював в Криму і Одесі, очолював уряд камікадзе у найтемніші, як тоді здавалося, часи. На Майдані Гідності кричав про кулю в лоб, а від друзів зажив слави розумної і розсудливої людини. Кажуть, збирався стати президентом, бо після прем'єра куди ж вище. А потім прийшла велика війна. Ми зустрілися в Берліні на безпековій конференції, де він на 1000-й день війни переконував європейців, що зброя для України – найкращий захист Європи. Без вашої спільної підтримки, без підтримки Сполучених Штатів, Європейського Союзу, всього вільного світу, ми були б вже мертві. Розумієте, справа в тому, що українські військові та спільна підтримка вільного світу фактично допомогли Україні вижити. І дозвольте мені попросити вас посилити цю підтримку. Усвідомити, що, як сказав один із шановних ораторів з Естонії, ця війна з далекосяжними наслідками. Це правда. Це війна, що має наслідки для всього світу. Але для нас це екзистенційна війна. Тому що Путін хоче знищити Україну. Він хоче захопити Україну. Ця війна має ознаки геноциду. І якщо Україна здобуде перемогу без жодних застережень, це зупинить усіх цих тиранів, воєнних злочинців. Усе це збіговисько божевільних тоталітарних лідерів. Тому що сьогодні вони фактично організували нову вість зла. Тому що Путін не один. Існує усталений наратив, згідно з яким Захід буде з Україною стільки, скільки знадобиться. Дозвольте мені перефразувати – стільки, скільки буде потрібно для того, щоб здобути перемогу в цій праведній боротьбі за нашу свободу. Так що настрій інакший, але мета не змінилася – виграти цю війну і не дозволити диктаторам завоювати цей світ. Арсеній Петрович, форум, в якому ви берете участь, дуже представницький. І вчора ви мали тут яскравий, потужний, як на мою думку, виступ. Що ви почули від тих, хто тут знаходиться? Тут багато військових різного штибу. У відповідь. Вони головні військові європейські, вони бояться Путіна, так само як Шольц, який недавно дзвонив, чи вони більш оптимістичні? Ну, я почну з того, що я почув від командувача військовим комітетом НАТО, від командуючої збройними силами країн-членів НАТО, там була велика вчора панель, про те, що вони фактично стали готуватися до війни. Я думаю, що це основний висновок цієї конференції для мене і для них. Наші союзники вперше публічно стали визнавати ймовірність великої війни в Європі і в світі. Друге – це те, що наші союзники залишаються прихильними до України. І з цього, власне кажучи, конференція розпочалась, коли і німецькі, і естонські, тому що цьогорічна конференція здійснюється за підтримки саме Естонії. До речі, Естонія, вона порівняння з обсягом свого ВВП надала найбільше допомозі Україні, і ми їм дуже вдячні. Це те, що вони розуміють, наскільки важливо підтримувати далі Україну.
І я вам скажу, що вони розуміють, що буде означати, не дай Бог, програш України. Я навіть не беру це в калькуляцію нашу, тому що для нас програш – це знищення української держави. Для них програш – це, в принципі, історичний програш взагалі всього вільного світу. І вони це також стали розуміти. Третє, щодо виступів. Ви знаєте, так, виступи вкрай важливі. І принаймні те, що я тут був єдиний від України і розпочинався день взагалі, вся конференція розпочиналася з української панелі і з ключових меседжів, які стосуються України, це вкрай важливо. Але я вам скажу відверто, на всіх зустрічах, які були, і публічно, і не публічно, я висловився наших партнерів з тим, що вкрай важливо, що ми говоримо. Тільки в тисячу разів важливіше, що ми робимо. І наших ворогів взагалі не обходить, що ми говоримо. Путін звик до різного роду заяв. Його союзники Путіна – це президент Ши, президент Китаю, іранці, північні корейці. Таке собі співтовариство. Ну, вони мало взагалі звертають увагу на будь-які публічні заяви. На що вони звертають увагу – це на силу. На що вони звертають увагу – це на конкретні дії і вчинки. Ну, на кшталт того, що Сполучені Штати зняли обмеження на використання атакамсів, які для мене взагалі дивні, тому що всі такі захоплені. От Сполучені Штати зняли ці обмеження. У мене питання не чому вони зняли обмеження. У мене запитання, чому вони поставили ці обмеження. От де моє питання. От навіщо? От для того, щоб дати російській пропаганді і російському військовому злочинцю Путіну можливість дискутувати про те, що таким чином НАТО вступає у війну? Ну, тобто, я не зовсім розумію ці політичні підходи, хто там це придумував, це, здається, цей радник з питань національної безпеки, напевно, це його була ідея ставити ці обмеження. Тобто, я ще раз, от три пункти. Перше, НАТО готується до війни. Друге, НАТО і наші союзники усвідомлюють, що таке, наскільки важлива Україна і наскільки важливий виграш України в цій війні. І третє, слова вартують тільки тоді, коли вони підтримані дуже конкретними діями. Ось це три ключових висновки. Якщо ми вже заговорили про американців, давайте про вибір американського народу. Це ж вас, трампісти, я думаю, не дуже люблять, бо ви з Обамою вели переговори. Що нам від старого, нового президента очікувати, як ви думаєте? Ну, тут треба точно сказати, що ніхто не знає, що від нього очікувати. І мені здається, що навіть сам новообраний президент Сполучених Штатів ще не знає, що від нього очікувати. Є різні школи і різні підходи. З одного боку, можна сказати про те, що під час минулої каденції Дональда Трампа Україна отримала джевеліни. Це загальновідомий факт. І, в принципі, тоді президент Трамп дав зелене світло для того, щоб Україна отримала саме ті джевеліни, які відіграли визначальну роль в перші дні російської окупації і російської агресії проти України. Так само можна відзначити те, що Трамп тоді запровадив санкції проти Північного потоку, і його адміністрація жорстко виступала проти Північного потоку 2, який я критикував, і це була, до речі, у нас основна розбіжність з тодішнім канцлером Меркель, тому що зараз ми в Берліні, тому можна про це говорити. По іншим питанням ми сходилися, по питанню Північного потоку 2 я казав, що це нічого не має спільного з бізнесом. Це великий геополітичний проект, і це частина великої війни Росії проти України і великої війни Росії проти Заходу. І ви будете залежні від цього російського газу, тому що це ще один вид зброї. І так воно і сталося. От є інша школа, яка каже про те, що Трамп заявляв про вихід з НАТО, про те, що, в принципі, політика наступної американської адміністрації буде політика ізоляціонізму, яка не нова, яка не є новою політикою для Сполучених Штатів, тому що навіть батьки-засновники Сполучених Штатів, ким був Джордж Вашингтон, вони також сповідували політику ізоляціонізму. І Сполучені Штати не вперше стикаються з такою політикою, і під час Першої світової війни і Другої світової війни, але при цьому вони брали участь і воювали і в Першій, і в Другій світовій війні. І навіть після завершення Другої світової війни, тобто, в принципі, Айзенхауер тому і став президентом, тому що він сповідував саме політику інтернаціоналізму, а не ізоляціонізму, яку сповідував тодішній кандидат, ключовий кандидат від Республіканської партії, я забув його прізвище.
Коротше кажучи, щоб не заходити вдале в історичні спогади, на що я сподіваюся? Я сподіваюся на те, що новообраний президент Сполучених Штатів не захоче мати в своїй політичній історії щось на кшталт європейського Афганістану. Але призначення його не дуже тішить. Я буду шукати позитивні призначення, розумієте? Радник з питань національної безпеки. Ну, це надзвичайно такий серйозний республіканець. Голова Сенату і його заступники. Це такі класичні серйозні республіканці. Тобто, в принципі, є низка фігур, які дуже чітко висловлювалися з приводу майбутньої політики Сполучених Штатів. Але визначати майбутню політику Сполучених Штатів будуть не призначенці, а визначати політику Сполучених Штатів буде президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. А виконувати політику, яка визначена Дональдом Трампом, будуть відповідні призначенці. Ну, до речі, і треба сказати про Рубіо, який буде... Напевно, якщо пройде Сенат, майбутнім державним секретаром Сполучених Штатів, також це фігура, яка має політичний досвід і дуже чіткі політичні цілі і цінності. Колись ми з вами мали спільну вечерю в Давосі, в хорошій компанії. І мене абсолютно тішили ваші розмови про майбутнє України. Ми разом з вами сміялися з Януковича, який ходив Давосом з охороною. Ну, ми тоді ще не знали, що ви станете прем'єром. От-от пані Яресько стане вашим фінансовим директором вашого уряду, по суті, а Кличко стане мером Києва. Все так якось в історії швидко відбувається. І свій уряд ви потім назвали урядом камікадзе у темні часи. А зараз мені здається, що ще гірші часи. Що ви думаєте? Тут, сидячи в Берліні, про своє майбутнє зараз. Чи ваш горизонт планування тепер так, як у всіх, 2 дні? В Берліні я сиджу тільки 3 дні, а в Києві я сиджу майже 3 роки. Окей. Як і більшість українців. Так. Що я думаю? Ви знаєте, в мене немає ніяких думок з далекими горизонтами. Угу. Я повинен це відверто вам визнати. Не час зараз для думок з великими горизонтами і з довгими планами. Як би це не звучало просто, але це звучить так, як воно є. Я думаю про те, як вижити Україні як державі, як вижити українцям як нації, і як в цій війні перемогти. Я умисно використовую слово «перемога», тому що зараз цього слова почали боятися. Причому, що всередині України, що назовні. А якщо ти боїшся це сказати, як ти тоді можеш перемогти, якщо ти боїшся висловитися, якщо в тебе немає цілі перемоги? Як тоді це все зробиш? Якщо ти сам не віриш в свою перемогу, як ти переконаєш своїх союзників в тому, а що ти переможеш? А звідки зневіра така? Ну, це, дивіться, це природня реакція, звідки така зневіра. Тому що людина змучується. Втомилися? Ну, звичайно. Ну, слухайте, зранку до ночі я вам скажу, не поспиш в Києві 3-4 ночі, дурний стаєш. Ну, це ж реальна, нормальна реакція кожної фізичної особи. Але це ж не означає, що ти повинен опустити руки і впасти в паніку. Тому що якщо ти не віриш в перемогу, ти не можеш інших переконати союзників. Якщо ти не віриш в перемогу, значить вірив в свою перемогу твій ворог. Це ж дуже просто. Тому я хочу ще раз сказати, українська перемога. І вкрай важливо, щоб всі, починаючи від президента і закінчуючи кожним громадянином України, і вірили це, і робили все для цього. І не сумнівалися в цьому. Політолог Віктор Небоженко колись казав, що Яценюк народився з бірочкою кандидат в президенти. От людям може й смішно, але я це пам'ятаю, як приблизно з 2000 року всі журналісти обговорювали, ну що, Яценюк висувається в президенти чи ні? Та ні, він ще почекає, та він трошки пізніше. Ви ж примірялися до цього, правда? Дивіться, я не примірявся до цього і змісту зараз про це говорити немає, тому що для мене вкрай важливо, щоб, знаєте, колись в Україні будуть вибори. А для того, щоб ці вибори були, то треба, щоб Україна збереглась. І мене дратують розмови
в тому числі і так званого українського політичного істеблішменту. Їм ще, правда, до істеблішменту крепко далеко. Мене дратують ці розмови, коли вони кажуть про те, що от, ви знаєте, нам треба там вибори, нам треба все, нам треба це, нам треба якісь меседжі для електорату. Хлопці, ви або з дуба звалилися, або живете в якомусь світі, якого не існує. Мова йде про те, що стоїть питання про Україну, про існування України як такої. Про які ви посади говорите, про які ви меседжі для електорату говорите, про які ви рейтинги говорите. Ви мені смішні. І ви не просто мені смішні, мені навіть за вас якось соромно. І ви після цього називаєтесь українським політичним істеблішментом. А я спитала про президентство з іншою метою. Я просто думаю, коли ви дивитесь на Зеленського, як він тримається, ви думаєте про те, як би трималися ви? Скільки в нього ще сили вистачить? Я вам скажу по Зеленському відверто. От я його критикував до війни і точно буду критикувати після війни. Так. А зараз під час війни я хочу, щоб у нього все вийшло по одній простій причині. Успіх Зеленського – це успіх України. Успіх України – це успіх Зеленського. Він, в принципі, проявив максимум своїх здібностей, в тому числі, які він здобув до отримання політичної посади президента України. І він зміг презентувати український кейс за кордоном. Так. Звичайно, була маса аргументів, які були в його руках для презентації. І це дуже драматичні аргументи. Це ті військові злочини, які Росія вчинила в Україні. Це той героїзм, який проявила українська армія. Але він це зуміло використав. Тому я вам скажу, що я йому бажаю сил. Я йому бажаю сил, тому що станом на зараз це особа, яка обіймає посаду президента України, Верховного Головнокомандувача Української держави. І сил на те, щоб виконати свою конституційну історичну функцію. Багато людей в Україні, всередині, і тут люди, які живуть, спостерігають за тим, що відбувається в Україні, кажуть про корупцію, нарікають на неї. Які зараз в українському суспільстві настрої, якщо ви знаходитесь всередині, спілкуєтесь з людьми? Мені здається, ми не вміємо цінувати те, що маємо. Це також людська природа, знаєте, ти цінуєш тільки тоді, коли втрачаєш. Так. Давайте розкладемо перше. По корупції, по-перше, корупція є, крапка. Друге, чи її більше чи менше, у мене немає терезів, щоб поміряти. Третє, чи є всі засоби і методи для того, щоб з нею боротись? Звичайно, ще з 2014 року. Я просто нагадаю, що всі ці засоби і методи, і органи по боротьбі з корупцією, вони ж не вчора з'явилися. Вони з'явилися з-під пера, в тому числі і мого, як прем'єр-міністра країни. Національне антикорупційне бюро, Національне агентство запобігання корупції, антикорупційний суд, електронне декларування, зміни до кримінального законодавства. Це блоки, які примусові блоки боротьби з корупцією. Тобто це ті, які саджають. А тепер інший блок. Інший блок, який стосувався. Законодавство про публічні закупівлі. Це те, щоб не крали з державного бюджету на закупівлях. Прозорість бізнесу. Законодавство про боротьбу з відмиванням грошей. Тобто це так звані стимулюючі аспекти. Тобто все є. Чого нема? Чого немає? Немає... Ви знаєте, чого немає? Окрім того, що не всі ці органи ефективні, немає станом на сьогодні публічного несприйняття корупції як факту. Тому що для мене боротьба з корупцією – це не просто наявність органів і кримінального кодексу. Для мене це, чи суспільство толерує корупцію, чи не толерує. Тому що можна все повісити тільки на президента чи на уряд. І є маса запитань про органи державної влади. Їх більше, ніж можливо відповісти на ці запитання. Але є інша частина цієї проблеми. Громадяни, які беруть, і громадяни, які дають. Не всі ж добігають до уряду і до Офісу президента, правда? Так. Тобто, якщо суспільство толерує корупцію, то вона буде існувати. Якщо суспільство її відкидає і засуджує, то
то вона буде зменшуватися. Вона ніколи не щезне. Подивіться, немає жодної країни в світі, де немає корупції. Он у китайців руки там відрізають, чи що вони там роблять. І там смертна кара. Але вона все рівно існує. Розстрілювали. Але вона все рівно існує. А питання рівня корупції. Тому так, з корупцією треба надзвичайно ефективно боротися всіма засобами і методами. Просто я би не хотів, щоб ми розмовами тільки про корупцію, яка є одним з ключових елементів взагалі стійкості держави, забували про ключове. А ключове – це як цю державу врятувати. Тому боротьба з корупцією – це один з елементів. Нині вже 20 років нашій помаранчевій революції, 10 років революції гідності. Чому вас особисто навчили українські майдани? Бо ви там були. Ви знаєте, мені українські майдани – це прекрасна відповідь на запитання, яке мені тут дуже часто задають от, в різних столицях світу. От, тому що я отримав можливість виїжджати як надзвичайний повноважний посол от буквально декілька місяців тому. Так 2,5 роки я нікуди не виїжджав. І от в багатьох столицях значить, мені задають запитання. От ви знаєте, є чутки про те, що от в Україні є запах, ну не те, щоб диктатури, але не демократичних процесів. Я кажу, послухайте. Я вам свого історичного і політичного досвіду скажу. Нікому це не вдалося. Путіну не вдалося запровадити диктатуру в Україні. Путіну, тому що це був не Янукович. От і якщо в когось є в голові, що українське суспільство буде толерувати диктатуру або не свободу, то на це в мене є відповіді. Це відповіді, починаючи з революції на граніті і закінчуючи революцією гідності. Як вас особисто змінила війна? Що змінилося там всередині? Знаєте, що я останнім часом зловив себе на думці? Я якось перші роки був більш резистентний. А виявляється, що резистентність також має свій запас. І я от думаю, дивіться, якщо у мене зменшилась резистентність, що відбувається з нашими військовими, які на фронті? Знаєте, це треба які мати, яку силу волі мати для того, щоб з дня на день вставати і йти вперед. От. І напевно це от що мене змінило. Жахливі людські трагедії, які важко осягнути. Ти можеш говорити про це. Це знаєте, от, якщо в тебе хтось помер, ти комусь розповідаєш про своє горе, всі тобі висловлять співчуття. Але доки ти сам не перейдеш через горе, ти все рівно не зможеш це відчути. І я думаю про цих людей, які перейшли через це горе і переходять. Хто втратили своїх близьких, хто втратили кінцівки, хто, ви знаєте, і це, напевно, сама така найбільш драматична історія з одного боку. А з іншого боку, я спостерігав і бачив дуже багато людей, які не здалися, які не здаються. Ну, це, напевно, такий найяскравіший приклад. Той, який заслуговує на повагу. Останнє запитання я хотіла задати про діаспору. Мені здається, що це потужний ресурс, який зараз українська влада і Україна, може, не до того, не використовує. Ви ж маєте особистий досвід, бо ваша сім'я теж, частина вашої сім'ї були діаспорянами в Америці. Що ви порадите? Як використовувати діаспору на користь Україні? Я би хотів, звичайно, щоб діаспори було мало, а українців було багато в Україні. Ми всі цього хочемо. І мені видається, що тут немає поради, знаєте, ну, радити українцям, які живуть за кордоном, як їм себе поводити. Ми ж вільна країна, а вони вільні люди. Але мені видається, порадити, що... як використовувати краще
діаспору, як з нею співпрацювати. Не люблю фразу використовувати, то, знаєте, використовувати людей, воно так заїжджено виходить така політична технологія. Сформулюйте краще. Тобто, в принципі, люди самі самоорганізувалися. Так. Вкрай важливо, щоб українці мали свою самоідентичність і зберігали цю самоідентичність за кордоном. Це перше. Друге, ну, вкрай важливо, щоб, знаєте, українці є дуже впливові в цілому ряді країн. Наприклад, Канада є дуже показовою. Так, звичайно. Чому? Тому що фактично українська діаспора впливає на політичні процеси в Канаді. Там українців своїми багато. Голосами. Так, так, так. І тому голос українців повинен бути в тому числі і визначальний для тих національних урядів, де українці є. Якщо українці там не мають права голосу юридично, але вони мають право голосу сказати, висловитись, вийти на протест або вийти на підтримку тієї чи іншої ініціативи. Тому мені видається, що тут в принципі серйозна робота повинна бути і нашого Міністерства закордонних справ, і наших неурядових організацій з неурядовими організаціями за кордоном українців. Для того, щоб українців було видно, чути, і для того, щоб ми були впливові. Так, так. Дякую. Дякую вам. Рада була бачити. Навзаєм.